найбільше враження щодо участі нашого виставки? Багато років підряд ми вже беремо участь в цій виставці. Дуже подобається, що концентрація велика як операторів, так і різних телеканалів, так і виробників обладнання. Проходить тут все дуже чітко, якісно організовано. І, власне, найбільша подія такого плану в Україні. Ми постійно з року в рік тут проводили і будемо надалі проводити свої заходи і зустрічі з нашими операторами.